Раніше Старушицька лікарня налічувала 25 ліжок, потім пологове і поліклінічне відділення перенесли на другий поверх. Одне з приміщень наразі законсервовано, розповідає головний лікар закладу Олександр Кадученко. Тут знаходиться стаціонарне відділення, перший поверх. На даний час, поки ми не працюємо, опечатано все. Михайло Касапчук, акушер-гінеколог Старушицької районної лікарні номер 3. Лікар першої категорії. Наразі він звільнений. Пацієнти, кажуть, телефонують донині. Вони звертаються по телефону, консультуються. Я їм даю консультацію, але допомоги не можу надати, тому що все закрито, опечатано. Я рекомендую їхати до Кам'янець-Подільського за 50 кілометрів від Старушиці. Михайло Касапчук додає, якщо лікарню повністю закриють, то мешканці навколишніх сіл залишаться без медичної допомоги. Зараз буде огляд учнів. Це треба всім мамкам і учням їхати до Кам'янець-Подільського, там проходити медкомісію, що могло провідати поліклініка, яка функціонувала тут, це можна було зробити. Хірург, травматолог, акушер-гінеколог, всі ми могли тут оглядати діток, могли оглядати цих пенсіонерів нещасних, які не можуть добратися транспортом, ну і люди з сіл, їм краще добратися до Старої Ушці, як до Кам'янець-Подільського. Головний лікар Старушицької лікарні Олександр Кадученко розповідає, що усю лікарню нині сконцентровано в одному корпусі. До 1 квітня 2020 року лікарня мала 67,5 штатних одиниць, обслуговувала 14 сіл з населенням 6,5 тисяч. Договор підписали на один пакет тільки. На амбулаторно-поліклінічний прийом. Працівники всі вивільні, залишився підприємство не закрите, призупинило надання медичних послуг. Угода підписана на 597 тисяч на оцей рік до Нового року. Штатів нахожусь тільки я і бухгалтер. У Ринській районній лікарні номер 2 до 1 квітня функціонувало 31 стаціонарне ліжко. На обслуговуванні 62 медиків було 6800 осіб. Наразі приміщення не функціонує. Працює пункт екстреної медичної допомоги, фельдшерський пункт, і 4 лікаря сімейної медицини. КНП «Оринінська районна лікарня номер 2 також намагаються ліквідувати, розповідає головний лікар Петро Грицик. Додає, до кінця року виділили 578 тисяч гривень. Згідно договору надає Національна служба здоров'я, це 57 тисяч 800, це мізерна сума, на яку заклад у такому об'ємі, ну і навіть в меншому, у нас ліцензія на амбулаторно-поліклінічну допомогу, значить, функціонувати не може. Голова постійно діючої комісії по бюджету Кам'янець-Подільської районної ради депутат Віталій Шевчук сказав Суспільному, що обидва медзаклади поступово закриваються через брак коштів. Ці лікарні втратили статус бюджетних установ і вони повністю фінансуються від НСЗУ. Але тих коштів, які їм виділяє НСЗУ, недостатньо, щоб утримувати той штат лікарів, який був. Утримання стаціонару немає, ні ліцензії немає, ні договору з НСЗУ. А це більш було би важливо в тих умовах, які є. Додає, альтернатива збереження лікарень є. Районний бюджет на сьогодні не зрозуміло, чи, ну, якщо виконає бюджет, то по нулям, чи буде перенасичення бюджету і будуть кошти, щоб це отримувати. Це раз. Друге, звідки взяти гроші? Це може допомогти або обласний бюджет, або державний бюджет. Ну, наразі поки що цього немає. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.